Доброго дня! Мене звати Зоряна Фуртак, я лікар-педіатр Львівського перинатального центру. З відкриттям нового відділення ми маємо можливість спостерігати за новонародженими дітьми з моменту випуску з пологового відділення до 18 років. До нашого відділення можуть звертатись діти, народжені не лише у перинатальному центрі, а й всі діти, які потребують нашої допомоги зі скеруванням сімейного лікаря. Молодим батькам дуже зручно і комфортно приходити до нас. В межах одного прийому ми забезпечуємо комплексний огляд спеціалістів. Перший візит до педіатра рекомендується в перший місяць після народження. Кожному маленькому пацієнту ми складаємо індивідуальний графік оглядів і консультацій. У відділенні приймають неонатолог, педіатр, хірург, окуліст, невролог, фізичний терапевт та ерготерапевт. Також у відділенні є можливість ведення індивідуальної імунопрофілактики, тобто вакцинації. За потреби діти проходять курс фізичної терапії та масажу. Після занять з фізичним терапевтом та ерготерапевтом мама з дитиною може відпочити та отримати позитивні емоції в нашій сенсорній кімнаті. Будемо раді бачити вас у Львівському перинаталі.